современные фонари могут регулироваться. І далі луч, тобто подійдуть для охранних структур. Від дрібних кишенькових ліхтариків до різних за розміром сонячних панелей – усе це стане у нагоді під час максимальної економії електроенергії. І саме такі прилади запоріжці нині шукають на місцевих ринках та у крамницях. Продавці кажуть, після того, як країна перейшла в режим енергозбереження, попит на товари збільшився. Фонарики часто спрашують і починається... в плане которой можно и далеко светить, и как ночник поставить, которые не боятся падений. В основном идет спрос на низковольтное оборудование, либо уже с аккумулятором, либо лампочки 12 вольт, светодиодные ленты. Ціни на ліхтарики стартують від 50 гривень. Мінімальна вартість сонячних панелей – 400 гривень і до майже 20 тисяч. Усе залежить від потужності та розміру приладу. Не залежуються на прилавках і павербанки, які коштують щонайменше 500 гривень. Також є попит на малі світлодіоди та батарейки, що використовують для виготовлення електричних свічок. А ще у продажу є ось такі ліхтарики, схожі на флешку. Которым можно воспользоваться в случае отсутствия там электричества централизованного. Потребляет он где-то порядка 50-60 мА и 10 ампер-часовый пауэрбанк. При режиме работы 3 часа в день будет работать месяц на вот такой лампочке. Економити електрику закликають містян з 7 ранку до 23 вечора. Саме у цей час потрібно відмовитись від найбільших енергоємних та неважливих електроприладів. Запоріжці, з якими ми поспілкувалися, кажуть, до закликів про економію намагаються дослухатися. Стараємось використовувати нагрівателі, допустим, всю техніку, таку, яка дуже потужна, з 23 до 6, це так. Так воно і є. Є і ліхтариків багато, і гаджет у мене нормальний, і свічки такі, і сувенірні свічки. Все це є. Це можна все пережити. Головне, як-то відноситися по-людськи, а не так. Там мене це не касається. Заощадливо споживає електроенергію і різьбяр по дереву Віталій. Каже, свої роботи вирізає лише в день біля ядки і з готовими сувенірами. Електроприлади вмикає тільки пізно ввечері. Вдома має енергозберігаючі лампочки. А нещодавно власноруч зробив ліхтарик. В інтернеті було там такий лайфхак, що можна взяти дві пальчикові батарейки, припаяти до них світодіод, і він дуже довго світить. І от ми його так вночі теж поставили, там, де треба ходити. Ну, а зараз це вже і патріотична економія, я б сказала так. І коли нас закликають українців економити в певний час, ми до цього прислухаємося, бо розуміємо, що то необхідно для нашої країни і для нашої перемоги. У самому місті на вечір не вмикають вуличне світло, деякі світлофори переведені у жовтий режим. Заощаджують електрику і підприємства. Поки що електроекономія дає свої результати. Втім, ситуація може погіршитись у будь-який момент, зазначають в обладміністрації. Поки що відключень для цивільного сектору не було. Дякуємо нашим промисловим підприємствам, які брали основний удар на себе. Але ситуація складається так, що... найближчим часом так само будуть вводитися обмеження і для цивільного сектору, житлового сектору. Великі торгові мережі зменшують внутрішнє освітлення, яскравість зовнішньої реклами та прилеглих територій. Місцева влада вивчає варіант заміни електротранспорту на автобуси та маршрутки. Це дало б змогу зменшити навантаження на електросистему у години пік. Із Запоріжжя Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».